річниці з дня народження нашої видатної національної героїні ВТС і провідного члена ОУН Олени Телігі. Це наше зібрання особливо почесне, особливо відповідальне, тому що ми тут спробуємо провести об'єднання наших націоналістичних сил. Ми спробуємо сконструювати певні заходи, які ми будемо проводити до дня святкування 100-річчя з дня народження Олени Телігі. І сьогодні ми всі в цьому будемо брати участь. Для початку я попрошу митрофорного протоієрея отця Павла Стародуба сотворити молитву. Благословений Бог нас завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зляньте і щити немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаво. Бо Твоє царство є сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Духами спочилих праведників, душі родів твоїх спасе, упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе чоловіко люче, в оселях твоїх, Господи, де всі світі твої спочивають. Упокой, Господи, душі спочилих родів твої, бо ти єдиний чоловік полюбить. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, ти єси душі, що до пекла, і розбив кайдани захованих. Саме душі родів твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків, амінь. Єдине чисте, пренепорочне діло, забу обессилені породило, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єсте молимось за вічний спокій, Господи, вірований Божий, Олени Михайла, всіх тут загиблих, які Господи знають Твоє імено, Олега і всіх загиблих за волю України, всіх, Господи, знають Твоє імено, і за спасіння всякої провини вірної і невірної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоби мною милостиві Господи своїх душі там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Божої Царства Небесного і відпущення віків їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо, подай, Господи. Господу помолимось, Господи помилуй. Щоб я не
чорніло, щоб я не чорніло, щоб я не морніло, щоб по мені трава росла, та й ще при дорозі трава зеленіє, тільки в степу при дорозі трава про життєвий шлях, про творчий шлях, про шлях боротьби, розповісти про нашу сьогоднішню іменинницю, провідника об'єднання українських націоналістів-державників, друга Павла Дорожинського, який 12 років тому закладав на цьому місці цей святий хрест. Прошу вас, пане. Шановні і дорогі зібрані, кожен з нас дуже добре знає, що в кожному народі бувають більш відомі, менш відомі герої. Український народ, можемо сміло сказати, багатий на сумні події, але одночасно набагато багатьох тих, які героїчно віддавали все своє найдорожче, тобто життя, за свою землю, за батьківщину, за незалежність України. І серед таких, про яких іде сьогодні мова, належить славній пам'яті видатна діячка українсько-націоналістичного руху і організації українських націоналістів, відома поетеса, письменниця Олена Теліга. Про її життєвий шлях можна дуже багато говорити. Ми не раз про її творчість, подвиг згадуємо. Але дозвольте, що я виберу дві знаменні, вагомі, важні події. Перша – це те, що, на мою думку, молода дівчина, яка народилась під Московією, в хаті, правда, видатних діячів, зокрема професора Київського політехнічного університету в Києві, яка, між іншим, маючи 16 років, на поклик своїх батьків, зокрема батька, який вже опинився як колишній міністр уряду УНР в Чехословаччині і був вже відомий як професор, як ректор Українського технічного високого університету в Подібранах. Олена Теліга виховувалась насправді, це треба сьогодні визнати.
в російськомовному середовищі. Коли приїхала подібрати, на української мови не знала. Але зустріла товаришів, які розмовляли російською мовою і при одній вечірці ображували не тільки мову рідну, ображував український народ, і в неї несподівано раптово збудилося коріння. Те коріння, з якого вона походила. І в той момент вона вибухнула і заявила: «Геть з такими дружами! Я українка, і я буду і залишаюся відданою українській справі». І ви знаєте, за короткий час вона вивчила українську мову, не тільки, що всюди українську духовість проповіла. Мало чого, вона в скорому часі в Празі, де вона відвідувала Український університет імені Драгоманова, педагогічний університет, вона стала членом організації українських націоналістів, культурницькій референтурі, яку очолював Олег Кандиба Ольжич. Як відомо, в цьому кружі збиралися найкращі сили. Поети, письменники, журналісти, митці, науковці. І в своєму середовищі вона, власне, творила свою українську чисту духовність. В цей момент закарбувався мені, молодому учневі в школі в Празі, в гімназії, де я вчащав, і де я мав можливість запізнати багатьох визначних діячів української культури, української політики і тим подібне. Другий момент, який напрошується сьогодні згадати, це поворот Олени Телії осінню 41-го року в Києві, з якого вона малолітньою дівчинкою виїхала. Вона прийшла з похідними групами ООН, які очолював Олег Кандиба Ольжич. Їх було кілька тисяч. Саме вони прямували в столицю України, в Києві. Олена Телія розгорнула широку діяльність, не зважаючи на те, що її перестерігав. Зокрема, Олег Кандиба Ольжич просив її, навіть наказував, щоб зберегти її життя, виїхати якнайскоріше з Києва. Бо почавши з листопада, а відтак в грудні, в січні 41-42 років німці арештували українських націоналістів. Багато з них врятовано молоде життя, яких я пізніше пізнав. Це такі, як професор Антонович, як Олег Влащенко, як Микола Неврий, який сьогодні проживає в Братиславі. Це, до речі, останній співробітник Ольжича. І Олена Телія робить сама. Вона відмовляється виїхати з Києва. Це великий подвиг, бо люди рятували своє життя, виїжджали на захід. А ця могутня, ця жінка, яка провела в Києві кілька акцій, зокрема, вона видавала журнал «Літавр» при українському слові, який видавав Іван Рогач, до речі, особистий секретар президента Карпатської України, Аустина Волошина і член команди Карпатської Січі, Збройних сил Карпатської України. Іван Рогач, який з нею тут і з багатьма іншими, Чемеринським, сестрою Івана Рогача. І не десятка, шановні, кілька сотень. Ми знайшли документи, кілька сотень членів ОУН тут, на цьому місці, на жаль, знайшли свій останній вічний спочинок. І Олена Телія вибрала
свій шлях. Вона відмовилася виїхати з Києва і заповіла: я вже раз виїхав, другий раз я виїжджатиму. Я гуртувала коло себе борців, ті, які мають захищати українські землі, ті, які мають виборювати українську самостійну соборну державу. Я їх не залишую на таке. Я залишаюся з ними до кінця. Щоб мене не чекала холодна камера, чи роз, чи руль. Тут маєте цю визначну діячку. Не тільки письменницю, бо ми говоримо, що це письменниця, поет. Ні, це в першу чергу була визначна націоналістка, яка показувала, як треба боротися за Україну, як треба жити, якщо треба, навіть і за свою батьківщину вмирати. І сьогодні, 99-ту річницю її з дня народження, не забуваємо, що наступний рік це буде 100-та річниця, і ми маємо ту річницю 100-ту гідно відзначити. На державному рівні ми сьогодні зачуємо звернення до нової влади, щоб допомогли гідно, достойно цю річницю 100-ту Венеції відзначити. Будьмо горді, шановні, що ми мали таких визначних доньок і синів українського народу. Це наші попередники, ми їхні наслідники, які в інші вже спосіб життєвими дорогами хочемо зробити те, що зробили попередники, але ми хочемо це робити своїм життям, своїм творчою, державницькою роботою на славу нашої батьківщини, нашого народу. Слава Україні! Слава Україні! Я прошу шановну громаду, хто привіз квіти і до покладання. В першу чергу я прошу від проводу київської ОУН друга Сергія Авдієва, друга Анатолія Левченка, щоб зложили квіти у стіп цього Христа в пам'ять Олени Терії і всіх загиблих. Прошу також від проводу представників КУНу, а відтак я заповів від інших. Представники КУНу є. Прошу всіх інших, але в першу чергу я прошу слухати нашого представника з Австралії, Петра Михайловченка, щоб зложив в імені Австралії сюди стіп квіти. Що сьогодні є серед нас багато молоді. І зараз я хочу надати слово керівнику молодіжного крила об'єднання українських націоналістів Анатолію Левченко. Добрий день, шановна громадо. Сьогоднішній день хочу звернутися до вас з деякими тезами Олени Теліги, з доробкою багатої публіцистики. Зокрема, тими, якими вона звернулася до молоді, до українських студентів у Варшаві. У хмурі 30-ті роки вона закликала молодь
творити національну ідею з радістю в серці, відноситись до неї як до самого життя. В душі ми маємо забути похмурі традиції 19 століття. Бачите? І будувати наше майбутнє з радістю. Перед нашою молоддю стоїть радісне і блискуче завдання – стати батьками майбутнього нації. Тож закликаю нашу молодь пам'ятати, що тільки дуже добре може бути створене розумом, але геніальне може бути створене з радістю. В той момент, коли живіше б'ється серце і в душі народжується одне з найглибинніших почуттів – національна гордість. Дякую. Дорогі друзі, хочу вам виконати пісню, яка, на мою думку, бодай якимось чином передаватиме той настрій, те, що появилося на душі у Михайла і Олени Теліги, коли вони визначилися із тим шляхом, який собі обрали. Зів'ялі квіти відійшли зморожені вітрами. Як посіпаки нас вели, знущаючись над нами. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною. І на прощання раз у раз махала пустиною. Знайшли кати для нас тюрму, тут мусиш вікувати. Чужим став край, скрізь вороги, а вітер свищав грати. Ой, не радійте, вороги, наш дух вуста вам скрутить. Нас не зламають кайдани, країна мусить бути. Нас не зламають кайдани, країна мусить бути. А там у лісі, у яру, зійшлися партизани, щоб за волю України боротись з москалями. Бо вже зійшла зоря ясна над нашими братами, і розпочався бій святий з московськими хатами. І розпочався бій святий з московськими хатами. Друга пісня також повстанська. Без рідної буде. Без рідної буде, як звірини люди, бо з лісом збраталися ми. Втоптали кордони, фронти й перепони, завзяті повстанці орли. По світі мандрує, хоч ні, вже не чує, бо вжила бурлацькая кров. Де станем, ночуєм, не спимо, вартуєм, щоб ворог на нас не найшов. Не знаєш, де згинеш, і друзів покинеш, а йдеш і смієшся, і п'єш. В кривавому танці гуляють повстанці, за ними заграва пожеж. Як полем, так і лісом, з наставленим крісом, блукаєм по ріднім краю.
літають орлята і знищують ката, подолють в країну свою. Літають орлята і знищують ката, подолють в країну свою. На цій героїчній ноті я хочу запросити до слова людину, яку я дуже давно вже знаю, людину, з якою ми починали будувати незалежну Україну ще в Севастополі, депутата народного депутата Верховної Ради другого скликання, голову спілки офіцерів України Євгена Лупакова. Київська організація тільки. Київська організація, ну і от помисли. Шановні пані, панове, друзі, друже Павле, сьогодні, дякую, мені так почується. Сьогодні, за рік до сторічного ювілею на народження української народної героїні Олени Теліги, ми знову зібралися на цьому святому для кожного українця місці. Під нашими ногами, можливо, лежать їхні кості. Бо ми до сьогодні не знаємо достеменно, де ж вони поховані, в якому конкретному місці. Історія України героїчна, одночас і трагічна. Багато ворогів пройшлось по нашій землі. Але найбільше на сьогодні, мабуть, біди наробили московські коти. І польські були не кращі, мабуть. Наші настоящі народні герої за їх часів загарбання були зрадниками. А дійсні зрадники українці, манкурти, для них і в ті часи були героями. На жаль, і сьогодні от ті зрадники-герої нинішні нібито нашою владою продовжують отримувати і пільги, і вважатися героями, і отримувати звання героїв України. А наші народні герої поки що в забутті. 100 років з дня народження виховалися через рік. І на місці загибелі таке місце. Тому сьогодні, я думаю, наше зібрання повинно прийняти звернення до президента України, нашого народного президента, не лише з проханням, а з вимогою, щоб на цьому місці, до сторічного ювілею, було дійсно місце пантеону, одне з місць пантеону наших героїв. І тут стояв відповідний і монумент, і це місце було відповідним чином приведено в порядок. А зараз я до вашої уваги запрошую на виступ людей, дітей, молодь нашу, яка продовжить славу наших старших друзів після голови Київської організації «Спілка офіцерів України». Я надаю слово представникам, ліцеїстам Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Телія, публіцист. Ця видатна українська поетеса, патріотка, писала. Кожний, хто читав трилогію Сенкевича, був на довгий час полонений Богуном. Бути як Богун. Про це мріяли сотні юнаків. Богун вражав своєю яскравою фантастичністю, нестримністю у бою, справедливістю і таким лицарським відношенням до жінки, якого мусив вчитися у нього не один з висококультурних українців нашого віку. Богун був тим героєм, безсмертний дух якого живе і досі. І пекучий вогонь летить в душі кожної молоді. А продовжить їх виступ – це теж ще третій Олександр Олексенко,
а це були Микола і Олексій, Олесь. Саме оцей дух Олени Теліги, який входить в душу кожної молодої людини, зараз прозвучить у віршах Сашка. Україна, Україно, Олене моя рідна, тебе ж не можна не любити. Ти все здолала, все стерпіла, серпанком воля вже принить. Чужинці мучили тебе, по грудях чобітьми ходили, твоє імення розтоптать і змусити мовчать хотіли. Твоя історія жива, все роки смутку і печалі, та не схилилась голова, чужинські орди подолали. І ось ти вільна, незалежна, соборність сяє крізь віки, майбутнє вільне і безмежне, Шевченка слово йде в віки. Спасибо. Бачите, яка росте зміна у нас. Але нам треба їм приділяти увагу, нам треба з ними працювати, нам треба розкривати їм оці наші славні сторінки, чого, на жаль, 14 років наробила та минула влада. Будемо сподіватися, що ця влада зрозуміє значення наших історичних всіх досягнень, наших героїчних подвигів, наших героїв, і буде працювати з молоддю в цьому плані. Славу Любкевичу! Шановні друзі і подруги, Олена Теліга прожила коротке, але яскраве життя. Вона боролась за Україну в той час і в тих обставинах, які були. Але я хотів би задати питання, чи гідні ми її боротьби? Ми живемо в інших обставинах, в інший час. Вже 14 років існує українська держава, але ще жодного практично кроку не зроблено в тому напрямку, за який боролась Олена Теліга. Обрання президентом Віктора Ющенка, як вже зазначав пан Євген, це тільки перший крок до того, про що ми все думаємо і за що ми всі боремося. Давайте задамо собі питання, чому вже 14 років було стільки виборів, було стільки можливостей для українських націоналістів, для патріотів здобути владу в державі, або хоча б взяти в ній активну участь. Адже ні для когось не секрет, що на сьогодні ми не беремо участь у владі, за винятком коротеньких краплень, які не відіграють великої ролі в ситуації. Чому існують сотні організацій патріотичних українських, які мало того, що не завжди йдуть до спільної мети, так ще й спорять, суперечаються між собою, іноді ворогують. Невже ж ми не розуміємо, що мільйони людей в Україні далеко не патріоти, мають комуністичну ідеологію, мають олігархічну ідеологію, всі інші ідеології. Так замість того, щоб спільним фронтом боротись з ними, ми сперечаємось між собою. Через 8 місяців у нас буде ще один черговий шанс провести патріотів, націоналістів до влади. Не в ліберальних блоках, не знову дозволити 20% і більше взяти в парламенті комуністам, які є ворогами нашої держави. Закликаю вас не повторити знову ситуацію 98-го року, коли націоналістичні патріотичні партії набрали по 2%, а комуністи замість 20%, які набрали на виборах, взяли 30% за рахунок того, що патріоти не пройшли, а були роздроблені. Давайте гідно нести ім'я Олени Теліги в майбутнє. Давайте забудемо певні історичні незгоди між нами. Давайте, я впевнений, що пам'ять про кривди минулі набагато більша, ніж ті кривди, якими вони були тоді. Майбутнє України набагато дорожче, кожен з нас повинен це розуміти, ніж будь-яка історія. Ще раз вас закликаю від імені нашої партії, від імені всіх патріотичних сил суспільства. Давайте об'єднуватись, давайте забувати старі образи. І тоді, і Олена, і всі інші борці, які сотні років боролись за цю державу, зможуть там,
з гордістю сказати, що так, наші нащадки достойні нас. Слава Україні! Героям слава! Імені цієї організації, цієї партії, яку, до якої я теж якоюсь мірою причетна до її вступу, до цієї, хоча я є в організації українських націоналістів, але ми з нею дали слово, що ми будемо докладати всіх зусиль, щоб об'єднати ці дві організації в єдиному своєму шляху до перемоги. Ми не будемо зливатися, але ми будемо спільно, плідно і конструктивно на користь нашої України працювати. Головне не сперечатися. Головне не сперечатись, головне діяти разом. Прошу. Я прочитаю вірш, присвячений Олені Талізі, який був написаний рік тому, рівно рік тому, на день народження Олени Талізі. Я його теж прочитала. Епіграф. І часто серце запалає болем, і щось гаряче аж за горло стисне, коли над рідним тим же самим полем зависне інша, незнайома пісня Олена Таліга. Обережно розмилися межі, як дощами стежки залило, забриніла від них бентежно Україна в жіночих жилах. Зідібрати від болю трунку, підібравши шматочок степу, в подібрадах сумує юнка з вірним словом і з вітром теплим, і гукає на вечір сивий, українка непосидюча в подібрадах. Чи ти щаслива? На чужині ніщо не мучить. Вперто пам'ять верта до степу, і нестерпна душа тяжіє. Інша пісня летить до тебе, інша пісня тебе не гріє. І тоді відчайдушно стрімко, мов пірнувши в стихію шалу, у Варшаві смілива жінка свого вітру не полишає. Тільки в грізну лиху годину, коли Київ в обіймах ката, повертається в Україну, щоб за неї життя віддати. Слава Україні! Зараз я хочу запросити до слова представника Шевченківської державної адміністрації міста Києва, людину, яка дуже багато робить для того, щоб це місце, наскільки це в її силах і можливостях, висаджені квіти, трава скошена, це все заслуга цієї жінки. Я надаю слово Ніні Іванівні Нонік. Прошу вас. Вельмишановні учасники зібрання, цей день народження Олени Таліги хочеться пригадати, якою радісною подією у сім'ї Шовгені було народження маленької Олени. Олена народилася щасливою людиною. Маючи талант від Бога, молода поетеса жила життям активним, духовно наповненим. Серце поетеси, політичного діяча і все її ство на чужині рвалося до рідної України. І хоч знала, що життя її може припинитися, все ж таки приїхала сюди і робила свою справу. І мені приємно і радісно сьогодні бачити, що в цей день ви тут. Значить, Олена, що трагічно загинула, живе в нашому народі, живе в ваших серцях, в ваших думках, в думках ваших дітей, я впевнена. І хочу вам сказати, що одна з бібліотек нашого району ще з 1994 року з гордістю носить ім'я Олени Таліги, і це бібліотека для юнацтва. Це ми багато робимо для того, щоб молоде покоління, яке зараз використає, щоб дітки в наших бібліотеках, які приходять до наших закладів культури, знали і не тільки знали, а сприймали і ту поезію, і ті політичні думки, погляди, які були у Олени Таліги. І хочу сказати вам, шановні друзі, побажати цей день на цьому святому місці злагоди, взаєморозуміння, миру і благоденства. А Олені Талізі – вічна пам'ять. Слава Україні! Дорогі друзі, свій час, на той час ще молодий Михайло Таліга на далекій нашій Кубані,
так він у всякому випадку подає в своїх спогадах, вперше відчув, для чого він покликаний на цей світ, коли побачив і почув кобзаря бандуриста. І так через ту бандуру націоналістом став. І так, ви знаєте, він подарував не лише своє прізвище Олені Телізі, але й подарував їй той національний стрижень, який дав їй можливість гармонійно відчути своє глибинне коріння і розквітнути своєю творчістю. На жаль, не повноцінно, не маючи змоги це зробити в силу того, що коротке було життя. І хотів би я, щоб десь і поруч з цією вулицею Олени Теліги була також і вулиця Михайла Теліги. Мало того, бажано було б, щоб називалася вона вулиця Бандуриста Михайла Теліги, так як часто ми чуємо академіка такого-то чи генерала такого-то вулиця. От. Бо пройшли вони своє життя пліч-опліч. І хотів би зараз виконати саме козацьку пісню, бо знаєте, козацькі пісні найбільше притаманні кобзарям-бандуристам. Не знаю, чи була вона в репертуарі Михайла Теліги, але я думаю, вона буде доречна саме на цьому місці і в цей час. Захвилі лернаючи, заспівали козаченьки, та й о похід вирушаючи. Ей, де козак? Копією опирається, за ним іде дівчинонька, слізоньками за нами, лицарями будьте, юнаки! За нікого битись не будемо, ні до кого в найми не підем. Для України
ми усі живемо і за неї голови складемо. Для країни ми усі живемо і за неї голови складемо. Утікайте, люті вороги, хто не за нами, той йде з ворогами, того будем бити без ваги. Хто не за нами, той йде з ворогами, того будем бити без ваги. Кожен ворог йде нас визволяти, а для себе землю він краде. На могилу землю будем мати, на могилі воля зацвіте. На могилу землю будем мати, на могилі воля зацвіте. Того будем бити без ваги. Лети пісне попід небесами, до українських промовляй сердець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець. Студентка 4-го курсу Міжрегіональної академії управління персоналом нашої на сьогоднішній день, поруч з Києво-Могилянською академією, найпатріотичніший вищий навчальний заклад. Катерина Шевченко. Читає. Олена Теліга. Життя. Зловіщі брязки. Ні, не потрібно. Оскан. Зловіщі брязки днів, що б'ються на кавалки, і жах ночей, що затискають плач. Ти, зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг, здається, буде свято, розквітли квіти, зараз чи давно. О, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа, без крила, сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору. Гриби скоріше і пливи, пливи. Повір, незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісним, живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, мов нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнати глибоко до дна. Давайте її поаплодуємо. Вона вперше виступає перед такою широкою, такою поважною аудиторією на такому дуже визначному заході. Знову слово молоді. Я хочу запросити до слова, а де це мій папірець, куди я його діла? Хочу запросити до слова представника, керівника навіть новоствореної організації «Спілка етнічних українців» Олександр Жолудь. Шановна громада. Голос. Олена Теліга була настільки яскравою та чарівною особистістю, що не могла залишити байдужими нікого, хто її оточував. Особливо нею захоплювалися чоловіки. І це дуже хвилююче описав у своєму творі Олекса Бабій, пісня про Олену Телігу.
Фрагмент з цього твору я хотів би запропонувати вашій увазі. Була в ту пору теж одна така неділя, коли і ти, і я, і Ольжич молодець пливли у човнику Велтавою на хвилях за тихі заливи скелястий острівець. Коли схилялась ти з човна, твої рум'янці смаглявих лиць торкали вітерців. Волосся чорних кіз твоїх чесали, чесали тій панянці, що в човнику пливла із квітами в руці. Щось буйно молоде, чарівне і дівоче являлося в твоїх очах, палких, ясних, коли привабливо дивилися ті очі, проміння сонця відбивалося у них. І здавалось нам, що стежка у майбутнє уже постелиться до щастя, до добра, що жде на нас життя веселе і могутнє, розкішне, сонячне, як весняна пора. І думав я тоді, коли вже на прощання, я ніжно цілував долоні рук твоїх. Олена, створена для щастя, для кохання, для співів, радості, для танців, для утіх. Я згадую ті дні тепер, мов казку дивну. В тюрмі загинув Ольжич, вірний друг. Убили вороги й Телігушов гнівну. Та вічно житиме в народі їхній дух. Дякую. А тепер я хотів би сказати декілька слів від себе і нашої організації. Олена Теліга, як і всі свідомі українці того часу, дуже болісно переживали розкол в організації українських націоналістів. Але, на жаль, уроки історії пройшли повз нас. І сьогодні наша проблема ще більш гостріша. У нас не одна організація, яка розколена на дві. У нас безліч партій, які навіть не декларують створення національної держави. Вони не ставлять за мету збереження української нації. Вони не ставлять собі за мету зробити так, щоб українська нація відігравала панівне становище в Україні. А решта організацій лише декларують це. Тому я хочу запитати вас, у всіх цих організаціях є українці. Але чому ми, українці, перебуваючи у цих організаціях, забуваємо про те, що до сих пір в Україні не створено умов, за яких українець почував би себе комфортно у своїй державі, в якій він міг би себе реалізувати. Тому я хочу, щоб всі ми визнавали перед самим собою, що влада в Україні до сих пір не є повністю українською. І це є на цей час нашою головною проблемою, нашою національною проблемою. А тому вирішувати ми маємо її лише українськими силами, нашими з вами силами. І тому захочу закликаю вас до того, щоб ви об'єднувались. Ідіть і об'єднуйтесь за національною ознакою зі всіма українцями, яких ви зустрінете на своєму шляху. Якої б вони були вони віку, партійної приналежності чи соціального статусу. Об'єднуйтесь і ще раз об'єднуйтесь. І лише разом ми зробимо Україну такою, за яку боролися і загинули наші попередники. Дякую вам за увагу, шановні українці. Слава Україні! А зараз нас сьогодні приїхала привітати представниця міста, в якому вона одна, можливо, тримає всю українську ідею. І ще невелика горстка людей навколо неї. Я хочу надати слово Валентині Овод. Прошу. Член спілки письменників, член Міжнародної ліги матерів, сестри молоді України. Так, шановні друзі, чи не член спілки, просто автор книжок. Шановні добродії, стою перед оцим святим місцем, і круг наш оце такий невеличкий. Але я так кожного обдивилася, які ж тут люди. Це ж золото нашого Києва. І може хто й приїхав звідки. Любі друзі, на наступний рік
Хай оце серце Олени та Лігі прикликає і ширить могутнє коло, щоб наше було у таких прекрасних людей, як ви. Бо недаремно ж серце та Лігі прикликало вас сюди. Тут нема ж переконана жодної якоїсь чужої байдужої людини. Це люди всі золото нашої України. І, любі друзі, я від народного руху не зраджую свого народного руху, не йду ні в яку партію, іншу там багато, красиву. Бо народний рух, самі знаєте, перша основа наша. І дуже шаную націоналістів. І у нас, ви знаєте, ну, націоналіст – це слово, яке тримає всі держави в світі, підняло їх. І у нас цураються і бояться цього слова, особливо у Харкові. Але у нас газета «Нова доба» – це народного руху. Там дуже часто пишеться про Теліву, про Ольжича. І оцей приклад, який навели на початку в своєму виступі, що коли вона сказала «Я українка», це так діє на молодь. Я сама часто виступаю серед дітей, і оце як розкажу, моментально якесь таке збудження йде, і кожне думає, ця дитина, особливо більші діти, ну, вищих класів, вони всі, мабуть, кожен приміряє до себе ці слова. А як же б я сказав? Словом, оце нам дорого вказ, оце наша українська небесна еліта. І ми повинні усюди ширити про них, усюди, радіо, телебачення, виступи, тому що націоналісти, от яка наша помилка, ми отак у своєму колі, та ще перезварилися, та ще щось не поділили, як ділить уже ж нічого абсолютно. І, любі друзі, оце хай біля цього святого місця, в цей такий день дивовижний, тут просто он пан Лупаков говорив, що нам треба пам'ятник тут, тут жінку таку, як Леся Українка, красуню, вона ж дивовижної вроди жінка. І все, слава вам усім. Я зараз ми дуже часто повторюємо, що ми хочемо розбудовувати таку демократичну державу, демократія у нас зараз понад усе, то я хочу до вас звернутися. У нас є ще три виступи, люди самі присвятили вірші Олені Телізі. Вислухаємо їх, вже стомилися. Тоді я попрошу до слова члена об'єднання українських націоналістів пана Михайла Якубівського. Прошу вас. Я ще не член, але ще буду. Член, кандидат. Так. Дорогі друзі, сьогодні великий день для України. Ми знаємо трагічну історію нашого краю. Вибачте, щось я сказав. Але не тільки трагічно, ця історія дуже і славна. Ми знаємо, як німецький філософ Гердер ще в 18 столітті сказав, що Україна буде другою Елладою Європи. Звичайно, дуже багато ворогів нашого краю. В розпачі Пантелеймон Куліш писав, що густий морок скрізь по хатах, густіший в будинках, що нема душі живої в сестрах-українках. Але ці українки поставали, як Леся Українка, Ольга Кобилянська і Олена Теліга. Олена Теліга – це як, я, можна ж порівняти, можливо, як з Жанною Д'Арк, яка віддала життя за Україну. Я нині хочу прочитати не свій вірш, хоч я пишу вірші, а свого брата старшого, який 2 січня трагічно загинув не без допомоги, я гадаю, ворогів України. Він був репресований за брежнівського часу, але не зламався. Я прочитаю цей вірш, я його пам'ятаю, але щоб трохи хвилююся, я візьму текст і прочитаю його. Цей вірш написано в 72-му році, він надрукований тільки наполовину в альманасі «Боян. Поезія» в 97-му році.
але я його зараз вам прочитаю повністю. Тут я бачу, ростуть чорнобривці біля цього Христа. Ви схилилися, жінко, на розстріляні чорнобривці. Ваше серце до болю розкраював гнів. Ви кляли ворогів, заклинали злочинців і матерів, що народжують вбивців, катів. Жінко щастя й радощів, горя й печалі, я вклоняюся низько до ваших натомлених ніг. Ні не вистачить їм ні свинцю, ані сталі. Я ваш образ прекрасний навіки зберіг. Вашу жінку красу пронесу у безсмертя, на ганьбу і поталу її не віддам. Везувієм зірвусь і впаду розпростертий. Я на голову, жінко, твоїм ворогам. Хай нуртує земля і весняним наповнює соком усі квіти, які я вам принесу. Ваше ймення, як прапор, підніму я високо. Збережу вашу жінку і честь, і красу. І останній вірш, я хочу, останній вірш мого брата про воїнів УПА. Вибачте, я хочу, він ніде ще не був звучав. Я прочитаю. Це брат, який читав перед смертю. Сповідь вояка УПА. Я правдивий герой України. Бронзовіють слова на устах. Ти ніколи не вмреш, Україно, незборимий твій волі стяг. Це тоді, як криваві потвори прийшли нищити мій народ. Я пішов у високі гори, я повстав проти лютих орд. Не жалів я на них набої патронів, жаль, що мало тоді їх було. Пив коричневих я і червоних, за сподіяне ними зло. Я косив їх і зліва, і справа, я косив їх з вершині низин. Мав на це я божественне право захищати великий чин. Не давав я ніде їм спокою, ані в чорних лісах, ні в полях. Гідно ніс я від бою до бою на священний нескорений стяг. На пожарищах і на руїнах, як молитву шептали уста. Ти ніколи не вмреш, Україно, незборимий твій волі стяг. Я пройшов з ним пекельні кола, всі гулаги і равеліни, яка там не корився ніколи, перед ними не впав на коліна. Я стократний герой України, світлу пам'ять про мене ніщо не зітре. Ще не вмерла моя Україна і ніколи не вмре. Це Віталій Якубівський, мій брат. Дякую вам. Як я сказав, Україна пишається Оленою Телігою та іншими діячами. Причому наша історія в умовах бездержавності, земля зростила таких велетів творчості, літератури, культури, які можна поділитися на весь світ. Але на превеликий жаль, як ми бачимо, ми пишаємося, але мусимо себе картати за те, що ці люди могли б набагато більше зробити для нашої неньки України, для нашої історії, для нашого надбання. І лише якась жорстокість, неминуща жорстокість, коли ми мусимо захищати, призупиняла як шлях як Олени Телігі, так і інших діячів. Символічним є те, що поєднується співпраця багатьох на цьому руслі. Я хотів би закцентувати, що Олена Теліга і Олег Ольжич є невід'ємними, і вони поруч йшли майже от весь оцей боремний 20-те століття. І історія так розпорядилася, що ми навіть зараз перебуваємо на місці, де вулиця Олени Теліги і Олега Ольжича. Вони разом в похідній групі організації українських націоналістів прийшли разом, стояли за своє і разом загинули від ката. Від превеликий жаль, загинули у бремні роки 41-42 році. І тому я хочу зараз завершити виступ віршом Олега Ольжича. Можливо, він дасть розуміння, що ми повинні робити. Ми вийдем жорстоке зустріти, заховане в ранковій мілі, і стануть не люди, не квіти, каміння саме на землі,
і будуть не сонцем, не обрій, а сірість похмурого дня. На сірім граніті хоробрі різьблять своє мужнє ім'я. Шляхи, велетенські гадюки, невгнутий, розмірений крок, життя і змагання сторуки, і смерть як найвищий вінок. Дякую. Я хочу лише додати, що це капітан діючий наших Збройних сил України і є в армії виховником. І якщо таких виховників у нас буде більше, то армія буде наша. Правильно. Не зірвуться слова, гартовані, мов криця, і у душі перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки. У нас душа криниця, з якої ви п'єте. Гартуйся і кріпись. І ми їх даємо не у залізнім гімні, у сріблі ніжних слів, у вірі в вашу міць. Бо швидко прийде день, і у завісі димній ви зникнете від нас, як зграя вільних птиць. Ще сальми не було, не заревли гармати, та ви вже на ногах, і ми в останній раз все, що дає життя іскристе і багате, мов медоносний сік, збираємо для вас. Гойдайте шкличний дзвін, кришіть вогонь із кремнів. Ми ж, радістю життя ваш накормивши вщерть, без металевих слів і без зітхань даремних, по ваших же слідах підемо, хоч на смерть. Зараз я хочу надати слово для зачитання звернення до уряду, до президента, до нашої влади. Вірніше, це поки що проєкт звернення члену проводу об'єднання українських націоналістів, кандидату медичних наук пану Олегу Цивороцькому. Прошу. Шановна громада, дорогі подруги і друзі, це тільки проєкт, як сказала пані Галина, який пропонується, щоб він був від нашої Ради України Володимиру Литвину, прем'єр-міністру Юлії Тимошенко, київському міському голові Олександрові Омельченко. Ми, українські патріоти, які зібралися біля пам'ятного хреста на місці поховання Олени Теліги та її побратимів і соратників, розстріляних німецькими окупантами в Бабиному Яру в лютому 42-го року, свято шануємо пам'ять самовідданих борців за свободу і незалежність українського народу, за створення української самостійної держави. Серед них Олені Телізі, якій сьогодні виповнилося 99 років від дня народження, належить почесне місце. Талановита поетка, одна з творців нової української поезії, поезії мужності і боротьби, вона сама стала символом української національної революції. Своєю працею і боротьбою Олена Теліга довела, що у неї полум'яне слово не розходилося з ділом. Вона не тільки запалювала інших і кликала до боротьби за свободу, а й сама без сумнівів і коливань віддала своє життя за українську ідею. Життя і смерть Олени Теліги стали прикладом для українських патріотів, які ще в лютому 92-го року встановили пам'ятний хрест на місці загибелі патріотки і щороку традиційно вшановують її пам'ять. Проте ми вважаємо, що героїчний чин Олени Теліги та її товаришів ще й досі належно не оцінені на державному рівні. Тому ми від імені всіх українських патріотів звертаємось до керівників нашої держави з наполегливим проханням урочисто відзначити сторіччя від дня народження великої поетки і борця, яке настає наступного року, а саме 21 липня 2006 року. Для цього необхідно, перше,
створити урядовий комітет з відзначення сторіччя від дня народження Олени Теліги. Друге, організувати і провести урочисту академію за участю керівників держави і широкої громадськості у Києві, а також в інших містах України. На місці пам'ятного хреста в Бабиному Яру побудувати каплицю на честь Олени Теліги та інших українських героїв, які загинули і поховані в Бабиному Яру. Четверте. Встановити пам'ятники Олені Телізі в місті Києві та інших містах України, а також меморіальні дошки в місцях, пов'язаних з її життям та діяльністю. П'яте. Звернутися з пропозицією до Національної академії наук України, Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів, організувати і провести конференцію, присвячену життю, літературній творчості і політичній діяльності Олени Теліги, організувати публікації в українських часописах. Шосте. Міністерство культури і мистецтва, Державному комітету радіомовлення та телебачення України підготувати і провести трансляцію радіо- і телепередач, сприяти створенню вистав і кінофільмів, присвячених життю і творчості Олени Теліги. Сьоме. Міністерство транспорту і зв'язку посприяти випуску серії поштових марок і художніх конвертів, присвячених Олені Телізі. Ми впевнені, що належне вшанування сторіччя від дня народження Олени Теліги відіграє вагому роль у патріотичному вихованні української молоді, сприятиме національній єдності громадян України. Слава Україні! Слава її героям! Учасники урочистого віччя у Бабиному Яру. 21 липня 2005 року. Я не знаю, чи вважати ваші описи за підтримку, чи може проголосуємо? Хто за те, що це проголосуємо? Хто проти, хто утримався, немає. Один, так? Я питаю, поки сфотографуємо мене. Щатому полю були на волі битві, тоді між людей зародилась ця проповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Цілую тебе урочисто, відновлюй калино братання, рясне, як у полі нависно. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Не маю, так. Вже що вони мають, так? Вже що вони мають. Вже червону калину. Імано у зачинника, у ліка за десну.
Василенко, наш відомий кобзар, і оце чудове стріло. Пані Зоя Мільченко, голова Київської організації Союзу Українок, Микола Міжевич, лауреат всіх можливих і неможливих конкурсів. А лише не незаслужений, ненародний. Ненародний. І Анатолій Думанюк, теж незмінний наш народ.